Тож доброго дня! Я завжди всім рекомендую кавомашини Мілі та Нівона, конструкції з таким фірмовим заверним блоком, та Юра, якщо ви бажаєте придбати собі надійну кавомашину або для бізнесу, або для великої сім'ї, або для місць, де ніхто не звертає уваги на ваш кавовий апарат, і він повинен завжди працювати. То чому так? Чому я рекомендую ці бренди, ці кавомашини? Бо їх випускає один завод. Швейцарський Остерфрізма, і ніде вони про це не пишуть, але ця компанія майже єдина на ринку сучасних автоматичних кавомашин, для якої головне смак кави, головне надійність конструкції і головне споживач. Тобто, щоб вам подобалась ваша кава і ви отримали задоволення від ваших кавомашин. От, то сьогодні про те, чому Меліта варить найкращу каву, і чому Юра надійніша за Меліту, але варить трохи не таку насичену, не таку яскраву каву. От, я їх завжди рекомендую, а сьогодні на конструкції вже поясню чому. Є дві розібрані каварки, є розібрана отака джейка і є варіанта, яка в принципі являє то саме, як ця Barista TS Smart. От, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому ми маємо надійність на віки від Юра і суперсмак від Меліти, але у кожного свої. Тож, давайте почнемо. По-перше, чим ці машини схожі надійною електронікою? То плати на цих машинах, як на Мелітах, так і на Юрах, одні з самих надійних на ринку. Інші бренди свої плати ламають значно частіше. Це перший плюс. Другий схожий плюс цих кавомашин – мультиклапани. Єдине, що я не знаю чому, але мультиклапани на Юра майже вічні. От, якщо на Мелітах бувають з ними проблеми, звичайно, таких сучасних вже значно рідше, ніж на старих, як то CI версіях. От, але на Юра мультиклапан вічний. От, однаковий мультиклапан, але трохи надійніший на Юра. Помпи Сіска теж майже вічні на цих машинах. Звичайно, бувають випадки, коли вони виходять з ладу, не без того. Але значно надійніші за Улька, які використовуються в інших кроварках. Бойлера однакові, стоять в кожусі, що там, що там. Термодатчики теж одні з самих надійніх, виходять з ладу тільки, якщо в бойлері з часом буває пробиває тен. Ну, то це виключення, скоріш за все. Кавомолки однакові. З дивного, вони не... Ну, я не знаю, я не стикався з тими кавомолками, які собі щітки стачував. Той же час на Сейка це, ну, досить поширене питання. Журнала, в принципі, то самі. Кавомолки майже взаємозаємні, відмінні трохи, от, допустимо, цією сірою частинкою і в сучасних Юра трохи захватом під журналом, але журнала то самі. Так. І трохи відмінні, скажімо так, в Юра є така система улавлювач пару. От, з часом на оцих джейках цей улавлювач пару потребує, от бачите, як ці білими шматочками, розборки і чищення. І то все. Розібрали, почистили, замінили щілення вперед. І це на кавоварках, яким понад 10 років. То це не є проблема, це скоріш питання до технічного обслуговування. От. І так то, в принципі, усе схоже. Так, в чому у нас відмінність? В заварних системах це так точно. Дивіться, це заварний блок Меліта Нівона. Він цей вже сучасної конструкції, що з ним буває не так. От бачите, там перемичечка в цьому блоці, вона вже нова. От, з часом її треба міняти, плюс ущільні. Чесно кажучи, це все відноситься до питання, що заварний блок треба обслуговувати. В той час, як на Юрі, цей заварничок треба обслуговувати значно менше. Там нема такої перемички. І самі кільця, там їх два, на верхньому і нижньому поршні, жмуть довше. Якщо так рахувати, то цей заварничок я б обслуговував раз тисяч на 5. Юровський 10 виходжує легко. Це в 10, якщо вам просто хочете продовжити життя, це правильно 100%, то правильно на цих 5. Тисячу обслуговують на тих 10. Потім, по заварній камері, візуально вона однакова, чесно кажучи.
Єдина відмінна сама система стиснення кави. Тут вона гвинтова, тут вона класична з наклоном, скажу так. Наклоняється циліндр і спресовує. Але так зроблено, що тут верхній поршень іде спружинений. То рівень тиска максимально рівно стискає цю таблетку. То з цього плану, скажімо так, паритет. В чому не паритет, так це в дренажному клапані. Це і плюс міліт, і мінус міліт. І то саме для Юра, дивлячись на що ми дивимося. Зараз покажу обидва. Дивимося. Це мілітовський, всі його знають. Дивіться, головне питання в тому, що не стільки ущільнення тут знашується. От внутрі цього сірого входу носика, туди заверний блок оцією частинкою входить. От, з'являються подряпини і система вже не тримає тиск. Коли ця частинка нова, тобто дренажний клапан новий, тиск в системі максимальний, і ми зможемо від зерна отримати максимальний смак, максимальну насичену яскраву каву. От, дренажний клапан Юра. Тут взагалі такого нічого немає. Оця частина входить в поршень. Але там нема того місця, де йде знос в тому поршні. І оце ущільнення навіть, казалось би, вона повинна зараз виходити з ладу. Так буває, але для цього потрібно 10-15 тисяч шашок. Це просто колосально. Оце ущільнення к цьому часу буде в хлам просто. От, то тут питання нема. Єдине, що сам дренажний клапан збрасує тиск і подає воду в заверну систему. От його завдання таке. От в звичайному режимі от з цього носика подає в цей носик. А якщо натиснути оцю білу штучку, то вода з верхнього циліндра, а, ну, допустимо, на прикладі, отак він буде знаходитись в Юра заверному блоці з цього циліндра, нам просто зільється через цей носик в піддона. От. Але ця звичайна система не супер тут така щільна, і всі, допустимо, перехідні режими, коли цей носик стравлює воду, вони не такі, щоб дуже на 200%, скажімо так, тримають той тиск. То є там невеликий люфт, а за рахунок цього ця система майже вічна. Що тут з часом буває? Якщо ви використовуєте дуже кальциновану воду, оці пластикові частини можуть роздатися, але це, ну, дуже велике виключення. То кавомашина Міліта Нівона, якщо ви будете використовувати таку воду, вона вам знищить і цей клапан, і текти буде з усіх боків. А в Юра постраждає трохи дренажник. Якщо схочете, його завжди можна замінити, новий, навіть новий, давайте не бушний, новий коштує 50 євро. Це, звичайно, дешевший, 100%. Але юровський ходи, ну, в стільки ж разів більше, скільки він і коштує. І весь цей час ви не маєте клопоту. Але заварна система з цим дренажником на мілітах варить трохи міцнішу каву, да. 100% так є, тут не без того. І плюс, я вважаю, оця перемичка, як вона працює, коли ви засипаєте каву і готуєте, кава надавлює на нижній поршень, він приподнімається, і в той час, поки він приподнімається, в системі створюється тиск. То це таке механічне предзмачування, скажімо так. А будь-яке предзмачування дає нам більшого смаку кави. То оця перемичка, яка з часом знашується, теж додає смак нашій каві. От. Потім, сам привід заварного блоку. Давайте зараз поверну каварочки і покажу. Сам привід має мікрики, вони знаходяться тут і тут, під цією кришкою. Вони командують положенням заварного блоку. І один знаходиться отам верхній. Він командує тим моментом, коли кавомашина вважає, що кава в заварному блоці є і можна подавати воду. Якщо проблема з цим мікриком, кавомашина вам буде завжди писати: відбій приготування, немає кави, засипте зерно. Це про нього. От з часом ці мікрики, як будь-який електронний привід, який знаходиться біля пари, а з того боку знаходиться заварник, де, звичайно, є пара, потребують заміни. Тут такого питання немає. Ця система Юра значно надійніша, там взагалі немає мікриків. Як це працює? Коли запускається Міліта, є стартове позиціонування, коли привід крутиться вліво-вправо, це там кавомашина зрозуміла, що це працює, тобто мікерки спрацьовують, можна запускатись. В Юрі там у нас просто, от дивіться, тут може погано видно, але там моторчик, який крутить заварником. І кавомашина виявляє положення заварника по
верхній і нижній мертвій точці. То покрутила в один бік, уперлась заварником, покрутила в інший, уперлась заварником. Все. Цей весь отакий ход вона буде вважати, в цьому ході у вас працює заварник. Якщо вона губить заварника в якийсь момент, то, допустимо, ми зняли заварник і поставили його не так, як знімали. Кавомашина з першої або другої чашки зрозуміє, що щось не то, сама знайде цей проміжок і сама знову відпозиціонує заварника. Мілітаж в цей час вам може щось зламати, то не варто там. Дуже обережно, якщо знімаєте привід, обов'язково по моїм відео ставте в стартове положення все, і заварник, і привід, тільки в цьому випадку збирайте, бо питання можуть бути. Потім по молочній системі. Одна справа, що на Юра з мультиклапаном все окей. Дивіться, на всіх мілітах є отака річ, це клапан тиску. Чесно кажучи, це більшою частиною невозвратний клапан. Його задача перемикати подачу води, щоб вода не текла в обратний бік, і якщо ми готуємо молоко, щоб вода не текла в дренажника. От таке питання. З часом він, звичайно, виходить з ладу. І коли вода повинна нам бігти в мультиклапан, якщо він підтравлює, вона частково стравлюється в дренажний клапан. Все, піни не буде, буде плюватися, буде погано. Ця частина розходна. Розходник, я не знаю, роки 3 вона витримує, а потім вже може бути всяке. То треба просто розуміти, що якщо у вас починає плюватись коварка, ну, може бути таке. От, в Юра такої проблеми немає. Сама система, там, в принципі, теж є той самий клапан. Дивіться, тут не то. Тут текло з-під трубок із-за того, що вони з часом висохли. Ця кавомашина 14-го року їй. Давайте, скільки там? 11-12 років вже, ну то можна вже і трубки щоб пересохнути, не питання. Тут він працює як іменно невозвратний клапан, щоб вода з заварного блоку не текла назад в водяну систему. Тільки для цього. І цей клапан живе значно більше. То Юри пінять значно надійніше. Плюс інше питання. Жиклер на мультиклапані. Ця річ, яка подає трохи повітря до молока, щоб воно пінилось. В нього є отвір. От там, як, ну, в принципі, я думаю, відео про це є. От цей отвір з часом буває, або забивається, або збирає на собі накид. І треба цю коварку розбирати, чистити його, збирати. Ну, якщо ви майстер, це дуже легко. А якщо ні, ну, так це викликає у багатьох питання і такі не дуже гарні відгуки. Згоден, так і є. Але це домашня коварка. Дивіться, що зробили на Юра. От оця річ, це і є отой жуклер. Його можна або просто викинути, поміняти. Він був, є такий, допустимо, альтернативний. Коштує там 200 гривень. Але і цей розбірний, оця кришечка зверху знімається, і там та сама мембрана, яку можна голочкою прочистити. 2 секунди. Ваша коварка погано пінить. Якісь питання зняли, жуклер, голочкою прочистили, поставили, пінить знову. Добре. Як? Аплодисменти? Аплодисмент. От. Отак, в принципі, це майже все. Від себе хотів би додати, що сучасні Юри, вони ще більш надійні. На основі оцієї моєї Джейки розібрані, зробили Єшку серію. Що тут з плюсів? Це те саме, той самий жиклер, який існує. Навіть там на ЄСі серії Єшки. Він теж існує, просто він трохи захований. Потім тут покращили носики. Оці носики тут невбиваємі. Якщо на джейки треба обережно з ними, бо ж все ж таки буває питання, що ви так різко відкриєте, і можете щось з носиком зробити. Тут цього питання нема. І улавлювач пару, якщо тут з часом треба ТО йому, тут він зроблений коло заварного блоку, йому нічого не треба. Там просто пластиковий контейнер, який в принципі не може текти. От. Плюс зробили аромаплюс-кавомолку. Це не любителя, чесно кажучи. Аромаплюс-кавомолка не є якимось супердосягненням. Вона, скоріш, для швидкості і тиші при роботі. Якості в неї, в плюсі звичайної кавомолки, немає взагалі. Це не якість, це тиша при роботі, бо сучасний світ цього потребує. І сама конструкція внутрі кавомашини значно легша для обслуговування. Але для звичайної людини це рівно, чесно кажучи. От для мене, як для людини, хто
ремонтують сікаварки цього ж вала. Так, тож дивіться, маємо по факту надійна кавоварка, яка варить каву на 4,5, 4 з плюсом по 5-бальній системі, і кавоварка для дому, яка не витримує високого навантаження, бо вона не для цього. З часом бувають всякі питання, я ж кажу, як то цей клапан може там заміни потребувати, забиться жиклер, до якого добратись непросто, мікрик може, зітреться дренажник. Кстати, дренажник стирається, якщо ви не вгадуєте з помолом, скажімо так. Якщо ваша кавомашина робить відбій приготування, отут в заварному блоці створюється таблетка, яка часто дуже несформовано розсипається або розтікається. І потрапляє вона у нас, вгадайте куди, відсік дренажника, а разом з ним от сюди. І ми тим самим скорочуємо життя нашому дренажному клапану, який, звичайно, недорогий, але це не для бізнесу кавоварка. Тобто часто міняти дренажника в магазині, в офісі, де ніхто не буде. От, але новий дренажник і нова система в цій кавоварці, якщо ви поставите вар каву, яка близька дуже до рожків. Тож, всім любителям кави рекомендую ці кавоварки, кожному, звичайно, своє, бо вони найкращі. І, чесно кажучи, мене дивує, чому завод Остерфрізма не зробив своїм лозунгом виробництво надійних, простих кавоварок або для дому для найсмачнішої кави, або для бізнесу супернадійних. От. Я б сказав би так, ми виробляємо найкращі кавомашини в світі або для дому, для суперкави, ну, як я тільки що і сказав. В будь-якому випадку ви отримаєте найкраще. То Остерфрім виробляє найкращі кавоварки. І Нівону, звичайно, це те ж саме, як Міліта. Тож, звичайно, Міліта, Нівон і Юра – найкращі кавоварки. Ну і Мілі теж. Мілі – це більш дизайнерський продукт. То якщо що, звертайтесь, підкажу, яка вам кавоварочка підійде. Дякую за увагу. До побачення.